Вітаю всіх, хто дивиться нас на телеканалі «Вітер». Також ми раді тим, хто слідкує за нами у соціальних мережах, у Ютубі. Нагадаю, що ми працюємо для того, аби ви мали повний спектр розуміння того, чим живе Кіровоградщина від краю до краю. Ми намагаємося запрошувати людей з різних куточків нашого регіону. І головне для нас, аби ці люди володіли інформацією з першого джерела, аби вона була достовірною і, головне, актуальною для вас. І сьогодні ми маємо можливість спілкуватися із Олександром Працьковим. Доброго дня, Саш. Доброго дня. Я ще думаю, що вас знають багато хто і пам'ятають по проєкту «Майстер-шеф», учасником якого ви були, і проєкту «Навколо світу», я правильно його називаю? «Світами за скарбами». «Світами за скарбами». От. Але все-таки маю сказати, що наразі Олександр займається волонтерською діяльністю дуже активно. Він годує наших хлопців, наших бійців, і волонтерів, і кого вже тільки зараз не годує в шалених масштабах. Олександр, ви порахували, скільки вже станом на зараз ви спекли пиріжків? Анастасія, я одразу вибачусь, бо я переходжу на рідну мову, десь можуть в мене пролітати русизми, і я вибачаюсь одразу. Це дуже класно, що є таке бажання. От мені багато, я перепрошую, що я перебила вас, багато моїх друзів, які були російськомовними абсолютно, переходять зараз на українську. Це свідомий вибір, і це такого свого роду протест. Тобто не є проблемою, що хтось продовжує говорити російською, але люди хочуть робити це, аби протестувати хоча б в такій формі, або і в такій формі теж проти того, що відбувається. Дійсно так, дійсно так. Тому круто. Їхав якраз до вас і думаю, я хоч порахую. Ну, в середньому. Це я не по максимуму, а по мінімуму порахував. Десь вже близько 10 тисяч. Навіть більше. Це так, це я щось забув, це, мабуть. Мені навіть уявити, візуалізувати, навіть мені складно. Якщо ми б не склали це, правда, на оцей один великий стіл? Ні, звісно. 200 штук в день – це такі дві такі коробки, такі дві. Отак, десь отак. Це 200 штук. А це 10 тисяч. Уявляєте? Я розумію, що судячи з того, що ви були… Ні, я уявити це не можу. Я як людина, яка, ой, зараз буде страшна правда, не зліпила в своєму житті жодного пиріжка, уявити це не можу взагалі. Але я розумію, що ви любите готувати, мабуть, да? Вмієте це робити, ми за цим спостерігали. Так. Але це шалені масштаби. Ви втомлюєтеся, очевидно. Одна людина не може робити цього. Не може, не може, звісно. Це великий ресурс в частині витрат. Я маю на увазі продукти для того, аби ліпити пиріжки. Так, так, дійсно так. Як це почалося? Тобто прокидаєтесь ви в один із ранків після війни? 24-го. З першого дня? З першого дня. Я був якраз, я прокинувся не в місті, бо я робив меню для закладу під Черкасами. Новий заклад, і я був там, робив меню для закладу, для ресторану. Проснувся я вже, звісно, всі зрозуміли, що почалось страшне. От я одразу приїхав, повернувся у місто. Ось, і в мене знайомі їхали того ж дня чи наступного, я вже не пригадаю. Їхали у Канатове, бо там знайомий служить. І я просто почув, що вони їдуть. І я кажу, давайте ми нажаримо, що можна зробити? Бо інформація йшла так шалено, що вже мізки не витримували це все слухати. Ми ж не мали цього уявити, що це все буде в нашому житті. Розумієте? Ніколи. І сидіти перед телевізором або перед телефоном, і ну, вже не було просто, вже мізки не працювали. Треба було щось робити руками, щоб просто відволектись. Отак ми почали. Перший день ми насмажили там штук 80-100. От я вам скажу таку цікаву. Як ви кажете, як це все почалося? От дивіться, перші 80 штук ми робили так, це наступного було дня, не 24-го, наступного. Ми прокинулися у 6-й, почали місити тісто. І от з 6-ї ми віддали 100 штук у 17-й годині вечора. Це був перший день, ми були втомлені. І казали, що ну, це більше неможливо зробити. А коли ви кажете ми, то хто ці люди? Це ж мої два друга. Олексій Козачинський, який співак відомий там місте. І ще мій родич теж Олексій. От, бо всі збіглися до мене, що робить, що робить. Я кажу, будемо смажити. Як і ти воювати ми не можемо, я за станом здоров'я. Всі знають, що я єлі-єлі хожу. От. І ми думаємо, як це можливо. Тут мені вже дзвонять увечері. Позвонила Катерина Колтунова і каже, поліція чергувала суд, вони ж не верталися додому цілодобово, каже, якщо б ти міг,
трошки їх підгодувати. Угу. Це вже як у мене друге замовлення, так скажемо. Я кажу, звісно, ну я думаю, ну що мені зараз кажуть, там 30-50 штук, так, зробимо. Я дзвоню, а вони кажуть, нам треба 120 штук і не менше. Ну так, один на двох ділити, так. Так, а я кажу, ну зробимо. Сам повертаюся і кажу, а як ми це зробимо? А вже ж у нас канат вже на потоці стоїть. Ну так. Да. Ще плюс 120. Це ж промислові масштаби. Це не вдома духовка, я так розумію. Одна пательня. Одна. 5 штук. На один раз ми ж смажимо. Розумієте? Це всі, хто я розумію, що це не вірять. Ви не відходите, очевидно, від плити. Так. Ну, один місяць, другий ліпить, а я сиджу на сковородці, смажу і все це складаю. Так, ну, ми міняємось там, ну як? Так, ну такий процес, так скажу. Тобто замовник шукав вас, замовник умовно, так я кажу? Так. Всі знайшлися самі. Я чого питаю? Тому що кілька разів так було, що, скажімо, я їду через блокпост, да? І їду там з магазину, я везу додому там пакет з їжею. Да. Я кажу, хлопці, є вода, є печиво, є цукерки, вони не беруть. Ну так, ну, я це так розумію, звісно, люди різні бувають, да, ви ж розумієте. Так, да, абсолютно вірно. Скільки протокол сидить їм у нас тут? Говорить, що цього робити такого не можна. Відтак, як ви знайшли один одного? Тому що не у всіх беруть, не все беруть і, ну, якби обережно до цього ставляться. Ну, от, це сьогодні вже ж, Катерина знає мене, так, вона розуміє, що я адекватна людина, що нічого не зробив, порекомендувала, я зробив для поліції. Так, да? Ці вже хлопці, бо знали, це були родичі, що я возив, це знали, що вони теж знають, що все нормально. А потім, я вже не пам'ятаю як, це все перейшло. У нас вже був графік такий, значить, один день, там, поліція плюс лікарі. Ми ще возимо в дитячу обласну лікарню, там, де онкохворі дітки. Значить, спочатку зробили по діткам, ну хоч якось їх, да, підтримати. Ну що? Тож, початок був страшний. І як підтримати? Ну щось хочеться. Угу. Смачненьке дітям. Да? Звісно, там і годуються нормально, але ж хочеться щось домашнього, так? Почули запах лікарів, кажуть, Саш, Боже, ну ми не можемо. Ну дай хоч це. Зробив їм один раз. Вони кажуть, Боже. Саша, ну ми такого не їли, можна по 2 штуки. І пішло. Тобто сьогодні пішло. Це вже поліція, це вже діти, це поліція, вже лікарі. Поліція, наше ЗСУ, так, як Кропивницький, наша тероборона, бо я працюю у міськраді педагоговим організатором ДЮКО «Юність». І також один з моїх колег, він в теробороні. Угу. І як це не підтримати своїх, так? Туди вже 100 штук. Дивіться, поліція, туди, ЗСУ, діти, лікарі, волонтери. Ну, пательень стало більше, ніж одна? Одну мені купили, так. Да. А людей додалося? Ні, ось трьох. А тих, хто фінансує цей захід? Дивіться, так, з першого дня війна. Це ми були друзі. Ми перестали заробляти, ми зараз тільки витрачаємо. Я, ну, перші дні вигребли все з хати, розумієте? Ясно. Ну, ви ж розумієте, що насмажити – це все добре. А начинка? От дивіться. Значить, треба з вечора наробити отакі каструляки начинки наварити. З чогось? Ну, починали картопля, туди це було. Домашнє я ж не роблю так, щоб воно, знаєте, не їв ніхто. От, зробили, значить, представте, отакі каструляки наварити треба начинки з вечора. Їз туди на ранок. Ранком це процес. Заміси, жарка, все. Ну, ми вже 200 штук робимо так, щоб вам сказати. Ми встаємо в 7-й, починаємо до процесу, і вже о 14-й ми вільні. Розумієте, які вже у нас, як у нас вже набили руку, що ми вже 200 штук нам вилітають. От. А потім це все треба вимити. Бо це ж масло, олія, це все, розумієте, мука, все. Це все треба вимити, а потім робити начинку на завтра. Де її взяти? З чого? У мене є така вайбері група, де всі мої друзі. Угу. І я просто написав, що хто. Що може принести мені гроші? Не а надо. Ми можемо зараз сказати нашим глядачам, я чого питаю, чи можемо ми це зробити? Бо я розумію, що ви втомились. Ну це неможливо безкінечно, це вже третій місяць. Це дуже складно. Як би ви зараз не посміхалися, я розумію, що ви втомлені. Чи будете ви це продовжувати далі робити? І чи можемо ми зараз нашим глядачам сказати, от Олександр продовжує це робити, і, скажімо, там в Фейсбуці ви можете знайти його контакти і допомогти руками, пательнями. Писало дуже багато людей. Я вам чесно кажучи, я тільки як зробив, для чого я роблю пости? Почнемо з цього, так? Да? Почнемо.
для того, щоб люди бачили, що я взяв і куди я віддав. Так? Ну, ви знаєте, зараз такі часи всі дуже нервові. І взагалі я вважаю, що всі, хто займається волонтерством, повинні звітувати. Бо це не твоє, і ти не маєш права не звітувати. Я так вважаю, я вважаю, що це нормально. Можливо, якщо на це ще є сили і час. Ну, розумієте, якщо ти вже зайнявся, вибачте, ми всі ходимо в туалет і лягаємо спати. 15 хвилин знайдемо. Можна прозвітувати перед людьми, щоб вони побачили. Мабуть, це так. Розумієте, це чужі кошти або продукти чужі. Це все добре, але треба звітувати. Так от, друзям написав, друзі привезли. Хто муки, хто картоплі, хто цибулі. Друзів в мене багато хто знає. Тут ніяких проблем з цим не було, з товаром. Тільки заносили мішками. Саме привозили. Бо ну, на такий схід дуже великий, звісно, продукції. Ось. А потім вже хлопці хочуть. Ну що, ну, картопля. Що хочеться? М'ясо, звісно. Почому не везуть м'ясо? Ви знаєте, без всяких проблем. Гроші нам перерахували моя випускниця моєї агенції, яка вже наразі, ще до війни, вона переїхала жити в Канаду, і вони дуже активно займаються допомогою зараз для України. От вони перераховували гроші. Одразу чек, одразу скільки прийшло, скільки купили, все прозвітували, відмітили, кому віддали, це нормально. Ми це, звісно, Олександр, зробили. Ви багато чим займаєтесь. Ви шоумен, ви очолюєте агенцію, ви викладаєте. І ясна річ, що хочеться, мабуть, повернутися до цих занять. Звісно. І ми повернулися, діти наразі ходять. Якщо повітряна тривога, йду з викладачем до укриття, воно дуже близько до нашої зали. Працюємо безкоштовно з дітьми. І повірте, ці очі цих дітей, щоб ви розуміли, ми плакали перший раз, коли ми зібралися і пішли на фотосесію. І діти плакали, не хочуть виходити. Вони вже, розумієте, ми дорослі, наче нам, ми можемо, а діти ж не розуміють, що це таке. Вони в напрузі. Тому ми працюємо. Звісно, хочеться повернутися. До того, що, чи буде далі, я скажу вам чесно, не знаю, чому. Я вільно можу на це відповісти. Тому що, ну вже за більш ніж 2 місяці, вже більш-менш вже все наладилося. Да, з харчуванням, і з усім. Перші дні, звичайно, це і було їм приємне все. Наразі вже все трошки прийшли до тями. Да, налагоджено вже, так. Та рота ЗСУ, для якої ми жарили, наразі перебуває на передовій, вже їх нема. Тут. Звісно, туди возити я не маю ніякої змоги. Так, да? От, уже навіть самі поліція каже, Сашко, ну може ви вже втомилися, ми все зрозуміємо, бо це неможливо. І дійсно, вже така втома, ну дуже велика. Я не хочу сказати, що ми все закинемо, але я просто хочу це все зменшити там, до одного дня, бо вже і немає, і здоров'я. Надихалися цим всім, вже навіть лікар сказав, що так, то ви трошки подумайте, це бо це природа. Дишати цим смаженням, це дуже... Ми ж не промислова, де нормальна вентиляція. Це ж все у такій квартирці на одній кухні, ви розумієте? Це вже і голос все сідає. Тому ми це зменшимо просто. Будемо допомагати надалі, будемо пригощати, але вже не в тих масштабах. Тому я ні в кого нічого не прошу. Зрозуміла, почула, зафіксувала. Да. Наразі трошки локалізується історія, так, тому масштабувати її більше не треба. Все, да. Я з вами абсолютно згодна, що на початку була така розгубленість, що не розуміли ні в що вдітися, ні як годуватися, ні куди бігти, ночувати тим біженцям і так далі. А зараз так, держава трошки... Ми більше собі допомагали, бо ми відволіклися. Зараз наразі вже потрошку і агенція працює, ми намагаємося з дітьми працювати. Вже ну треба і повертатися. Кожен я не всі можуть бути волонтерами. Треба і не можуть, і державі потрібно, аби колесо економічне прокручувалося. Відтак у мене питання. Ви не хочете зробити такий бізнес, коли це ми переможемо? Під кожним постом пишуть. Ну зробіть, бо ми раз зробили. Знаєте що? Зробили, всі знають Київську перепічку, да, дуже відомо. Що ви думаєте? І я зробив зав. У мене вийшло геть не гірше. І скуштували. Знайомі і кажуть, Саша, ну це просто, це візитівка нашого міста буде. Після війни, каже, це просто будуть твої пиріжки, це просто візитівка міста. Да. І мені всі пишуть. Не думав, звісно, про це. Але вже якось, коли тобі щоденно про це говорять, ти вже
і вже і сам думаю, що слухайте. І вже кажуть ці, ми допоможемо. Кажу так, якщо ви мені знайдете гарне приміщення, то хтось мене почує, то я зроблю. Це буде хороша ідея, тому що це дійсно це не тільки ж про їжу, Саш, це в першу чергу про людяність. Ви ж ділитеся не просто мукою там чи олією, ви ж везли хлопцям частинку своєї душі. І душі, і ми так себе там. Я навіть кажу так, що ми і себе рятували. Розумієте? Бо приходили, ну ці страшні перші дні, це ж неможливо, розумієте? І ми робили. І так, да, і хлопцям, і дівчатам, всім, так? І їм приємно, але і ми і себе спасали. Розумієте? Я впевнена, що отак, коли гуртуються люди і рятуючи себе, рятують інших, чи навпаки, я не знаю як, перемога буде обов'язково. Я вам дякую за розмову сьогодні. Я сподіваюся, що ви таки дослухаєтеся тих, хто просить ваших пиріжків вже на комерційній основі, бо це реально ну, правда. І побачимося обов'язково ще в нашій студії. Ми вас будемо підтримувати інформаційно. Це я дякую. Вам точно дякую вам. А глядачам нагадаю, що ми спілкувалися з Олександром Працковим, який до війни був шоуменом, залишається, можливо, певною мірою і зараз ним, але говорили про людяність і про те, як можна, підтримуючи себе, підтримувати інших.